На виставці представлені роботи художників, які працювали в стилях модерн та модернізм. Цікавими є роботи Михайла Жука, життя якого пов'язано із двома містами – це Одеса і Чернігів. На своїх роботах він зображав здебільшого жіночі образи, також зображав квіти. Квіти були не екзотичні, а звичайні. Це лілеї, чорнобривці, маки. Іншим цікавим художником, який представляв стиль модернізм, був Іван Труш. Він жив у Львові. І як наш видатний письменник Михайло Коцюбинський, він мав будинок із садом. Він створював пейзажі. Це були звичайні кущі, кіпариси, також квіти. Але на його роботах це були не просто пейзажі, не просто природа, а це були його відчуття та враження. Також на цій виставці є яскраві роботи нашого художника видатного – це Ісидор Стракун, життя якого пов'язано із нашим містом. Він також певний час товаришував і навчався у видатного художника Казиміра Малевича, який на той час жив і працював у Києві. Не менш цікавим є художник Олександр Багамазов, який жив і працював у Києві, і його називали українським Пікассо. Він, як і видатний Пабло Пікассо, на своїх роботах зображав оточуючу дійсність у вигляді різних геометричних фігур. І також це були не просто зображення, а це були певні кольори та форми, які завдавали певного ритму. І у вигляді цього ритму він зображав дійсність. І також свої враження. Під час локдауну ми будемо працювати без відвідувачів, але в інтернеті можна буде переглянути сюжети, пов'язані із життям та творчістю художників, роботи яких представлені на цій виставці.